Від рентгенівського сканера нічого не приховаєш. Прикордонники Чернівецького загону зупинили порушника, який намагався незаконно вивезти з України товари. Подія сталася у пункті пропуску «Мамалига». Громадянин Молдови повертався додому з України на Ауді. Під час огляду авто прикордонники виявили приховані в ніші для інструменту багажного відділення дієтичні добавки. Через приховані 120 упаковок препаратів громадянину Молдови вдалося далі подорожувати пішки, адже автівку у нього вилучили.